Да. Ты ничего, ты на пилоне. Изначально полданс – это была моя идея. Я как-то случайно побачил по телевизору и предложил. И с того времени все пошло и поехало. Вот. Вона хвилюється, це все залежить від батька, бо вгодити нашому папі – це просто не з області фантастики. Я думаю, сьогодні Катька вгодить? Звісно. Ось так. Я хочу на цьому шоу доказати, що я можу, хочу виграти. І якщо я пройду, це вийде, буде подарок папі. Раз. Папуся, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі щастя, здоров'я, щоб ти в мене був сильним, крепким, ніколи не хворів, довго жив, удачі тобі і всього найкращого. Цей танець я посвящаю тобі. Нравятся девчонки, которые хотят доказать себе и всему миру, что они могут. Я в тебе верю, говорю да. Спасибо. Я беру твою анкету и знаю, что хочу тут дописати. Моє ім'я Катя, Зозулька, Кетя, Золотко, Катюшка, так? Да. Ми ще хочемо дописати жабка. Ти дуже гарно скачеш, мені дуже подобається. Тебе дуже класно вийшло. Чики-піки, ля-ля, так! Спасибо!
двоє сказали вже так? Так. А що ви такі добренькі сьогодні? Я також хотів сказати так. І що, три так у дівчини? Так, так, так. Хоба три так. Спасибо, велике.